Ну, в Україні у нас всі герої. Від простого люду і до самого захисника. Бо всі стояли на захисті як і допомогою, так і захищали зброєю. Головний сержант Андрій Довгий родом з Києва. 6 років чоловік служить у Збройних силах. Має 5 нагород – від керівництва 44-ї артилерійської бригади, спілки ветеранів Тернопільської облдержадміністрації, міськради Тернополя та міськради Києва. Прийшлось декілька разів повоювати, походити по лезу. Бо один раз, коли їздили на 7-й блокпост забирати 200-го, нас дуже сильно накрили мінометами. І за 10 хвилин часу, ну, щоб не збрехати, ми так само були на тому світі разів 10. Разом з Андрієм в зоні бойових дій була кицька Пума. Це кішка його командира. Андрій за нею доглядає, поки командир на навчаннях. Не пам'ятаю, хто подарував командиру дивізіону, але вона постійно перебуває весь час з ним. На даний час просто, що на полігон не поїхала, а так в зону АТО скоро буде виїжджати так само. Якщо якась тривога, то вже по цих тваринках, по котах і собаках ми вже помічаємо, що щось буде неладне. А так, якщо вони себе спокійно ведуть, то і турбуватися не потрібно. Це, як кажуть, барометр війни. Андрій розповідає, його мобілізували після Революції Гідності. Служив у 26-й Бердичівській бригаді, після строкової служби підписав контракт. Я родився в цьому житті двічі. Єдине, все, що я знав, що Бандера то не герой, а то бандит. А коли вже дійсно я попав на Майдан і почав спілкуватися з українськими хлопцями, дійсно ті, хто шанують і поважають свою державу, то тоді я почав, як кажуть, народився, ну, можна сказати, заново на світ. Зараз Андрій служить у військовій частині в Теребовлі, живе у гуртожитку. На стінах фотографії бійців 44-ї артбригади. Це в Углегірську нас загинули екіпаж штурма, Коля і Василь, заживо згоріли. У командира відірвало ноги, він віддзвонився. Через 10 хвилин хлопці з боєм прийшли, але вже його вже не було. На 2-му поверсі гуртожитку Андрій Довгий облаштував козацьку кімнату. Тарас Григорович Шевченко, наш батько, який так само постійно воював з москалями. Ну, прапор. Цим прапором нас зустрічали на 2-й ротації. Це зробили нам дітки такі. Надписами, з побажаннями, ми віримо у вас. Я не знаю, скільки я ще буду служити, але хочу після тебе просто залишити, як кажуть, слід. Все, честь маю. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.